Рівень задимлення в столиці набагато знизився. Санепідемслужба Києва зафіксувала значне зменшення шкідливих викидів у повітря столиці. Лісову пожежу в Бородянському районі загасили повністю. Про це повідомляє прес-служба Державної служби надзвичайних ситуацій. Де ще горить і кого звинувачують місцеві жителі в підпалі, дізнавалася Наталія Балюк. Це Коблицький ліс. Саме він напередодні був охоплений полум'ям. І саме з цієї пожежі відтягнув дим на Київ. Сьогодні тут тільки в деяких місцях димлять обгорілі стовбури та пеньки, чорніє вигоріла трава та підлісок. Місцеві жителі кажуть, за останні 60 років це найбільша лісова пожежа. Люди підозрюють, що ліс підпалили навмисне, щоб приховати незаконну вирубку. Тут, звісно, було дуже багато диму, дихати не було чим. Ми боялися, що село займеться. Ну, ліс ріжуть. Вони вирізали цей ліс. Уже давно ми бачили, приїжджали площі, які вирізані. Це тут кожен день лісовози йдуть, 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 йдуть. Кожен день. Воно затягнуто було отак, у ту сторону, наче в тумані було. Там, де он велике дерево, то трошки більше видно. В тумані вони були. Рятувальники ДСНС разом з працівниками Держлісагентства обстежують територію. Запевняють, пожежу ліквідували повністю. Повторного загорання не буде. Ми зробили контрольний об'їзд осередку пожежі, яка була. Убедилися в тому, що відкритого горіння нема, пожежа практично повністю погашена. Зараз працюють представники лісгоспу, дотушують тліючі пеньки. Рятувальники про причини пожежі поки що офіційно нічого не кажуть. Неофіційно схиляються до версії про навмисний підпал. Винних шукатиме слідство. Воно триває. А головний санітарний лікар Києва повідомляє, рівень шкідливих речовин у столичному повітрі майже у нормі. На 14.00 4 вересня значно покращила ситуація в порівнянні з середою, четвергом. І на сьогоднішній день ми реєструємо лише перевищення гранично допустимої концентрації посірчастих ангідрів в 5 точках міста Києва. Це 1,2-1,6 разів, що незначне перевищення гранично допустимої концентрації. Рівень шкідливих речовин у повітрі залишається перевищеним у Деснянському, Болонському та Святошинському районах. Попри те, головний санітарний лікар Києва стверджує, повітря стане чистішим у вихідні, коли на автотрасах зменшиться кількість автівок. Наталія Балюк, Дмитро Шаншук. Новини на Першому.